Бульбашки, танці, яскраві іграшки, конкурси малюнків та солодощі. До Дня захисту дітей у Підгородному провели свято для маленьких пацієнтів реабілітаційного центру. Приєдналися до них і діти без особливих потреб. Так хочуть згуртувати хлопців та дівчат, виховуючи їх толерантними. На інклюзивному святі була і наша Галина Ізмайлова. Все нравится, очень весело. Мне нравятся игрушки. Мне понравилось все здесь, потому что все здесь очень интересно. Весело, много разных игрушек, развлечений, вкусностей. Трава висока така, да? Іванко народився здоровим, каже його мати Юлія Коваль. Та у півроку йому поставили діагноз, у який, зізнається, вона й досі не може повірити – ДЦП. Відтоді вони займаються у центрі реабілітації, що у Підгородному. Каже, завдяки цьому у дитини є всі шанси на повноцінне життя. Нині завітали сюди на свято. Не можна циклитися на тому, що дитина не може сам ходити, або дитина не може розмовляти, це він не такий, як всі інші. Він такий же, тільки не може виразити, не може зробити те, що хоче. Але це не є показателем розділяти дітей. Тетяна Федоренко привела на свято свою однорічну доньку. Від ідеї, каже, у захваті. Вирішили об'єднати діток з особливостями розвитку і діток з звичним розвитком в одному місці. І, знаєте, мені здається, це дуже круто вийшло. Дітки не відчувають взагалі ніякої різниці друг перед другом. Наоборот, друг другу допомагають. Грають у футбол, катаються на самокатах, разом збирають пазли, танцюють, саджають квіти, малюють на асфальті, їдять солодку вату та попкорн. У такий спосіб вдалося об'єднати дітей, переконаний один із організаторів свята Павло Овчинніков. Таким образом відбувається інклюзія, коли діти здорові можуть спілкуватися з дітьми з інвалідністю. І таким образом наше спільство становиться краще і добрее друг другу. Коли ми привикаємо, ми розуміємо, що це не просто діти якісь там особливі, да, а це ті діти, з якими можна спілкуватися, з якими можна дружити. Загалом на святі розважили понад сотню дітей. Галина Ізмайлова, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».